доброго доброго сонячного суботнього вихідного дня всім жителям Тарачанської громади. З вами я, Михайло Кривошеїв, і вже традиційно звітую за тиждень, що минає. Тиждень, що минає, був насичений приємними подіями. І перше, це те, що, по даним наших лікарів, головних лікарів Тарачанської громади, ковід збавляє свої оберти. Вже ми маємо меншу кількість хворих, ми маємо меншу кількість. Протестованих, але нам не треба забувати про те, що загалом місто Київ посилило карантин, область розглянула дане питання, але довірила громадам вирішувати на місцях, чи варто посилювати карантинні обмеження чи ні. Станом на сьогодні ми підстав для посилення карантинних обмежень не бачимо, тому живемо з тими карантинними обмеженнями, які були запроваджені до 9 травня. На цьому тижні, друзі, завдяки плідній співпраці міської ради та моїх друзів громадської організації САЛИМ, вже Всеукраїнської громадської організації, під керівництвом Ігоря Пруса та представниками в громади громаді цієї організації Валерія Іонова, Олександра Лефенка, Тарашанська громада отримала гуманітарну допомогу із Франції, зокрема, медичне обладнання, медичні ліжка. Візки для людей з обмеженими можливостями, дитячі візочки, дитячі велосипеди, меблі, пральні машини, посудомийні машини, кондиціонери та багато-багато іншого. І майже вже закінчилась процедура розмитнення даного вантажу. Ми надамо дану гуманітарну допомогу соціально незахищеним. Сім'ям молодим, всім, кому ця допомога буде потрібна, і так як пообіцяли мені наші друзі, дана гуманітарна допомога носитиме регулярний характер. Будемо сподіватись, що так і буде. розвантажували всією громадою. Тому що часу у митника представника митниці було дуже мало, а вантажу було дуже багато. Це була ціла фура з причепом. Тому до розвантажування долучились і працівники лікарні Тарашанської, і працівники комунального підприємства Тарас, благоустрій, заступники міського голови, міський голова. Активісти, спортсмени, зокрема волейболісти нашої інтеравтофарм, дякую друзі за те, що не покидаєте і завжди допомагаєте. І отак, от цією дружною громадою двічі завантажували, розвантажували, тому що вантаж. Не поміщався, довелося з будівлі це все діло розвантажити, по нові скласти. От, але вдалося, і ми вже на фінальній стадії розмитнення даного вантажу. Продовжуються роботи по розчищенню заїзду до сміттєзвалища завдяки знову ж таки небайдужим і підприємцям, і депутатам. Олексій Пореляк надав вантажні автомобілі Урали. Депутат Таращанської міської ради Микола Фордичка надав техніку, зокрема Маніту. І станом на сьогодні, це ми вже другий тиждень, працювали, я нагадую, але поки що розчисти, розчистили тільки третю частину заїзду. Роботи на цьому не припиняються, ускладнюються вони тільки тим, що, по-перше, не вспівають в день працівники розчистити частину шляху до полігону, як за ніч мешканці міста. Цю розчищену дорогу знову частково засмічують. І найскладніше питання це відсутність пального, тому що тендер на постачання пального комунальному підприємству Тараші Благоустрій на жаль не відбувся, ніхто не заявився. Зараз оголошено повторний тендер, і комунальне підприємство Тараші Благоустрій працює виключно на благодійному пальному. От, благодійне пальне надають також. Підприємці аграрії, О, за що ми їм дуже вдячні. По завершенню робіт ми прозвітуємо, які підприємці брали участь, які небайдужі громадяни долучились, і ще раз хочу цим людям подякувати. Сміттєзвалище вже стало платним, і тих, хто скористались цими послугами, вони зрозуміли, що нічого страшного немає, тому що для прикладу. Причіп до легкового автомобіля обійдеться мешканцям міста в 40 гривень. Сміттєвий пакет від 5 до 20 гривень в залежності від кількості, від розмірів. Ну, в середньому це 5-10 гривень пакет сміття. Вам обов'язково працівник полігону має виписати товарний чек чи касовий ордер. І після цього можете або в тракторний причіп, який на в'їзді на полігоні знаходиться, викинути сміття, якщо у вас небагато, або ж якщо у вас там, для прикладу, причіп завести на полігон. Як тільки ми розчистимо дорогу до полігону, ми сам заїзд вирівнюємо грейдером та засипемо шлаком, потім подивимось по мірі можливостей, які дозволить нам бюджет. Будемо робити твердішим покриття дорожне покриття до полігону. Також було повернуто на територію міста. На поки що на територію міста на цьому тижні, на наступному тижні, і по частині сіл Тарачанської громади було повернуто ящики чи сміттєві баки для сортування сміття для пластику та для скла перші дні продемонстрували, що таращани не зовсім знають, як правильно сортувати сміття, нічого страшного. Тому я виставив фотографію, де ящик сміттєвий було забито, сортувальний ящик було забито мішками, нібито з пластиком. От. Я не виставив його для того, щоб когось образити, але ну, трошки не так це має виглядати. Я не фахівець в сортуванні сміття, тому звернувся за допомогою. До професіонала по сортуванню сміття, От, і Роман Воробйов обов'язково надасть у відеоформаті консультацію, як це правильно робити. Головне, що бажання в людей до сортування сміття є, і ми, міська влада, будемо це посилювати. Кількість ящиків, які було повернуто, поки що обмежена, але робота в облаштуванні даних баків вона буде тривати, і знову ж таки по мірі можливості будемо. Робити все нові, нові такі баки і розміщувати максимально по території всієї громади. Ящики повернуто, друзі, тому прошу відповідально віднестись до питання сортування сміття. І, повірте мені, разом у нас вийде зробити нашу громаду чистою. Не менш приємна подія відбулася буквально там, 4 години тому. Алея Троянд, алея Троянд, бульвару, трояндовому бульвару в Тараші бути. Я хочу окремо подякувати Олександру Лихвенку за ініціативу. Доброго дня. Олександр Михайлович Лихвенко на зв'язі. Він зараз нам розкаже про етапи цього проєкту Трояндова Алея В Тараші. Трояндовий бульвар. Земляки вітаю вас. Ще такого, такої тулаки, такого цуботника я не бачу. Зараз. Ми на стадії висадки троянд робимо розмітку, висаджуємо троянди, підсипаємо добрива, поливаємо, розрівнюємо територію. І слава Богу, що сьогодні до нас під'єдналася така міцна команда з міської ради. Я навіть не очікував, що так буде. І на, на, на перших хвилинах, наскільки було багато людей, що ми що деякі не знали, що робити. Але зараз ми розтягнулися і зараз майже вже на три четверті роботи вже робота зроблена, а зараз ще десятої немає. Супер. Усім, хто долучився фінансово до даного проєкту, Максиму, на жаль, прізвище не, не пам'ятаю, друже, це майстер от саме озеленення території, наш такий ландшафтний дизайнер, який допомагав нам у цьому. Хочу подякувати е, своїм колегам, працівникам апарату міської ради, тому що майже всі відділи долучились, і нас насправді було дуже багато. Хочу подякувати звичайним мешканцям, які долучились до е, даного проекту, і ми е, всією такою потужною силою, окремо хто буде писати, що там а як же ж карантин, хочу нагадати: всі були в масках. І з дотриманням дистанції ми не могли затягувати, тому що троянди, вони вже понад тиждень були, знаходились на території міста, і ми не могли чекати, тому треба було їх швиденько власне, висадити на клумби. Зробили це все дуже швидко, менш ніж за три години. І Ну, коли це робиться дружно, спільно і всі розуміють благу мету, що це для нашого рідного міста. Ну, атмосфера була досить дружня. Ну, хочу окремо ще раз окремо всім подякувати, хто сьогодні був на трояндовому бульварі. Також сьогодні відвідав суботник в селі Лісовичі, де мав нагоду поспілкуватись з місцевими мешканцями. Кричу, що питання в лісовичах це дороги, зокрема, дороги до цвинтаря. Постараємось найближчим часом дане питання вирішити. Таких питань, проблемних, зокрема з дорожнім покриттям, у нас вистачає по всій громаді. Але от в даному випадку питання стосувалося саме дороги до цвинтаря, і коли ритуальну машину затягує на цвинтар трактор, тому що вона самостійно проїхати не може, ну це ненормально. Мене зачепило. І я обіцяю, що найближчим часом ми будемо. Виправляти дане становище, яке склалось. Друзі, прошу віднести з розумінням, адже ми працюємо в новому форматі, живемо в форматі громади по суті тільки 4 місяці. От, і за 4 місяці, на жаль, Швейцарію побудувати не вийде. Але вже за цей короткий проміжок часу нам вдається, нам я маю на увазі і владі, і громаді вдається досить і досить багато. Тому спільними зусиллями я думаю, що невдовзі ми будемо. Приємно здивовані тими змінами, які будуть відбуватись. Прошу всіх небайдужих людей також серйозно і свідомо віднестись до того, що створюється не тільки владою, а й власне руками жителів громади. Давайте поважати людський труд і разом повторюю, разом свідомими громадянами. Я впевнений, ми побудуємо успішну громаду. Друзі, всім дякую за увагу. Побажання всіх читаю. За відсутності часу я не можу всім відповідати в Фейсбук, тому що заходжу вкрай, вкрай рідко. Все бачимо, все записуємо, все фіксуємо, і по можливості будемо всі ваші побажання втілювати в життя. Міцного здоров'я, всього найкращого.